годинниках час поговорити про перші ранкові новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Одне з них із застосуванням забороненої зброї. Неподалік Водяного ворог відкривав вогонь із великокаліберних кулеметів та мінометів 122-го калібру. Біля Павлополя стріляв із гранатометів різних систем. На ворожі атаки українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед наших армійців немає. Наслідки обстрілів українських позицій на Луганщині бачив наш кореспондент Ігор Левинок. Він поспілкувався з оборонцями на передовій. Передова на Луганщині. У такі моменти кожна мить може бути вирішальною. Армійці командують нам в укриття. Ворожа зброя знову заторохкотіла. Це не були міномети, але щось це було, ну, мабуть, розривні кулі були, скоріше, 14-5 калібру. А напередодні по цій ділянці супротивник вдарив з великокаліберної артилерії. Зараз в них якесь свято було, день жовтневої революції, вони, можливо, внаслідок цього собі вирішили зробити такий, скажімо, салют в нашу сторону. 120-й калібр. Андрій показує вирви і хвостовики від 120-мм мін. Ворог гатив із двох напрямків. Били із заборонених арт-установок «Нона». Вогонь коригували з дронів. Дерева скрізь посічені осколками. Цю ділянку фронту українські солдати утримують фактично у напівоточенні. Отакий осколок на розстоянні в 50 метрів, можливо, ще шанси є. Ну, на себе не спитував, тому не знаю. Ну, от якщо чоловік буде стояти на розстоянні 20 метрів, то я думаю, що цей осколок, бронежилет не витримає. Хто вчинив цей обстріл, армійці знають, кажуть, на тому боці. Проти них воюють ті, хто називає себе донськими козаками. Вони вже запутались в своєму мишленні, там просто, я не знаю. Вони нам тут вважають, що ми на Бандеру молимося. Не молимося ми на Бандеру. Армійці певні, безкарно такі обстріли для ворога не минуться. Жодної помсти. Відповідь буде із холодним розрахунком. Я вважаю, що я військова людина, у мене не має бути помсти, я маю лише робити свою роботу. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, новини, телеканал «Інтер». Два патрульних катери класу «Айленд» вирушили з американського Балтимора до України. Це в межах безпекової допомоги Вашингтона Києву. Зокрема, у посольстві США в Україні зазначили, судна допоможуть зміцнити морську безпеку, а також покращать співпрацю військово-морських сил України з НАТО. Базуватимуться патрульні катери в Одесі. Контррозвідка СБУ затримала у Харкові агента, який працював на спецслужбу однієї з країн Східної Азії. Іноземець завербував українця, який за гроші мав передати йому матеріали таємних військових розробок. Під час секретного обміну обох її затримали. Іноземцеві оголосили підозру у шпигунстві українцеві у державній зраді. Чоловікам загрожує до 15 років ув'язнення. Нині вони під вартою. Я тільки що з начальником позвонився, він говорить... Это несколько миллионов. А это не будет за несколько бумаг, понятно, правильно? Это, да, это, ну, во-первых, это большой пакет документов, две папки. Да. А во-вторых, будет электронный пакет документов, ну, скажем, на флешке. Да. Там все формулы, все разработки. Президентка Єврокомісії закликала країни ЄС підтримати нові санкції проти режиму Білорусі. Урсула фон дер Ляєн висловила солідарність Союзу із Польщею, Литвою і Латвією, які нині долають спровоковану міграційну кризу. Відповідна заява з'явилася на сайті Єврокомісії. У ній політик запевняє, що Білорусь використовує мігрантів як інструмент для досягнення політичних цілей. Масштабний штурм польського кордону влаштували напередодні білоруські силовики разом із сотнями мігрантів. У Варшаві скликали кризове урядове засідання і кинули на допомогу прикордонникам війська територіальної оборони. Більше подробиць Олена Абрамович. Що готуються масштабні провокації, польські силовики зрозуміли ще кілька днів тому. У четвер міністр оборони Польщі опублікував фото білоруських прикордонників з ножицями по металу біля паркану з колючого дроту, який нещодавно встановила Польща. Такі прикордонні ситуації є звичайним явищем. Криза на кордоні спричинена режимом Лукашенка. Білоруси щодня вдаються до провокацій та відтісняють мігрантів на польський бік. Прикордонна служба Польщі тим часом оприлюднила відео, де видно, як білоруські прикордонники штовхають мігрантів на польський паркан.
У суботу білоруські журналісти стали писати, що мігранти почали групуватись у Мінську. І вже в неділю вулиці білоруської столиці були порожні, а в напрямку Польщі утворилися корки з таксі, що вели людей до кордону. Штурм розпочався в понеділок. Польський паркан мігранти прорізали ножицями по металу, намагалися палицями відігнати прикордонників. Ті ж розпилювали сльозогінний газ та утворили живий паркан. Мігранти вигукують «Німеччина», бо не планують затримуватись у Польщі. Та згідно з європейським законодавством, відповідальність за мігрантів несе саме та країна, куди вони потрапили спочатку. Тому Варшава і зводить сталевий 5-метровий паркан. Паркан, який ми встановимо на кордоні з Білорусію, це символ рішучості обмежити масову нелегальну міграцію на території нашої країни. Але важливо розуміти, вона виникла неприродним шляхом. Ми маємо справу з елементами гібридної війни з боку білоруського режиму. Прем'єр-міністр Польщі запевнив, силовики готові стримати цю атаку. Після кризового засідання уряду на допомогу прикордонникам направили війська територіальної оборони. Занепокоєність ситуацією висловили в НАТО та ЄС і закликали Білорусь поважати міжнародне право. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Нікарагуа диктатор Даніель Ортега піде на четвертий президентський термін. Він переміг на так званих виборах, які відбулися у країні напередодні. Мовляв, Ортегу буцімто підтримали 75% виборців. Водночас відомо, що голосування відбулося під наглядом 30 тисяч поліцейських і військових, а більшість представників опозиції ще в травні заарештували. Низка країн Заходу, а також США, не визнали результатів голосування. 25 дітей загинули під час пожежі у школі Нігеру. Усі жертви віком від 5 до 6 років. Ще кілька дітей постраждали, їх доправили до лікарні, деякі у критичному стані. Інцидент трапився у регіоні Мараді на півдні країни. Через переповнені заклади у Нігері добудовують класні кімнати із соломи та дерева. Саме у трьох таких кабінетах під час уроків трапилася пожежа. Що стало причиною займання, наразі невідомо. Щонайменше шестеро людей загинули внаслідок повеней на Шрі-Ланці. Сильні зливи та вітер спровокували циклон. Синоптики попереджають, найближчими днями негода лише посилиться. Повені пошкодили будинки, затопили автошляхи, повалили дерева та лінії електропередач. Нині на місцях працюють загони рятувальників, вивозять людей із найзатопленіших регіонів і допомагають тим, хто опинився у пастці. Новий коронавірусний рекорд зафіксували у Німеччині. За останній тиждень кількість інфікованих становить понад 200 на 100 тисяч осіб. Цей показник перевищує попередній максимум, встановлений у кінці грудня торік. Водночас рівень госпіталізації, порівняно з 2020-м, знизився в майже 4 рази. На тепер у Німеччині імунізовано 67% населення. Темпи вакцинації сповільнюються. Держава відмовилася робити щеплення обов'язковими для будь-якої професійної групи. У Євросоюзі ведуть переговори з компаніями Merck і Pfizer для закупівлі пігулок проти COVID-19. Як повідомляє видання Guardian, перемови з компанією Merck просуваються краще. Зокрема, Merck уже надає інформацію регулятору ЄС про пігулки, щоб той почав процедуру схвалення. А компанія Pfizer жодних даних наразі не надала. Нагадаю, минулого тижня Велика Британія першою у світі видала дозвіл на використання пігулок проти коронавірусу Molnupiravir від компанії Merck. Робота, який може вакцинувати людей без використання голки, розробили в Канаді. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, машина вводить вакцину під високим тиском безпосередньо у тканини завдяки струменю рідини. Водночас канадські розробники зазначають, робот повністю автономний, він самостійно сканує пацієнта, створює 3D-мапу тіла, шукає найкраще місце для ін'єкцій і дає інструкції людині. Насамкінець у компанії додали, у продаж розробка надійде щонайменше за 2 роки. Сьогодні о 10:30 відбудеться всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Подія приурочена до Дня писемності та мови. Взяти участь можуть усі охочі. Для цього потрібно увімкнути трансляцію на Суспільному мовнику або на його YouTube-каналі, на регіональних філіях або на Facebook-сторінці Суспільного. Традиційно диктант також можна прослухати на Українському радіо та Радіо Культура. Автором тексту та читцем цьогоріч буде письменник Юрій Андрухович. Протягом доби готові роботи можна надіслати поштою або через електронну форму. Їх перевірить спеціальна комісія, результати оголосять за 2 місяці, а хто напише без помилок, отримає подарунки.
На цьому поки що все. Оновлену інформацію підготуємо на 8:00. Повертайтеся.